Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини у студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. У Дніпрі в центрі Руднєва рятують знайду з Кам'янського. Хлопчика, що народився 13 квітня, мати залишила на призволяще у кущах поблизу залізничної колії. Тато в декреті. Віднині у відпустку по догляду за новонародженими можуть піти і українські чоловіки. Нові королеви краси. В обласному центрі пройшов конкурс «Міс енд Міні Міс Дніпро-2021». Прибутковий маєток оповитий легендами. До Дня пам'яток історії та культури, який в Україні відзначатимуть 17 квітня, відкритий розкаже про дніпровський будинок із привидами. І про це та інше більш детально. Народила і залишила помирати. У Дніпрі в центрі матері та дитини імені Руднєва рятують знайду з Кам'янського. Нагадаємо, кілька днів тому немовля поблизу залізничних колій знайшла кам'янчанка, яка гуляла з собакою. Чотирилапий потягнув жінку кущі. Там у поліетиленовому пакеті вона і знайшла уголеного хлопчика, замотаного у брудне ганчір'я. Жінка викликала поліцію та швидку. Як зараз почувається малята, що загрожує горе матері? Дивіться далі в сюжеті. У важкому стані із переохолодженням доправила карета швидкої новонародженого хлопчика до 9-ї лікарні Кам'янського. Звідти його перевезли до центру Руднєва у Дніпрі. Дитина народилася 13 квітня, того самого дня, коли її кинули на призволяще. Маля через кілька годин після народження поблизу залізничної колії знайшла жінка, яка гуляла там із собакою. Якщо б його не знайшли, або знайшли значительно пізніше, він мав би вмирати від переохолодження. Лікарі кажуть, стан немовляти тяжкий, але стабільний. Хлопчика оглянули фахівці і зробили йому необхідні щеплення. В настоящий момент у нього є проявлення інфекції, яку ми і лічимо. Інфекція кишечника, пупочної рамки. Ну, собственно, рождався він, я так розумію, в антисанітарних умовах. 50 сантиметрів на зріст та вагою 3 кілограми. Медики кажуть, хлопчик народився доношеним і здоровим. Ребеночок хороший, спокійний, веде себе удовлетворительно, чувствует себя удовлетворительно, кормится смесью каждые 3 часа. Офіційних документів про народження з ім'ям та прізвищем Кам'янський знайда поки немає. Проте лікарі називають хлопчика Кирило Євгенійович. Так дитину охрестили поліцейські, які приїхали на виклик до залізничної колії. Наразі правоохоронці розшукують горе-матір, яка викинула дитину як непотріб. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 135 Кримінального кодексу України. Залиш в небезпеці. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 3 років. У лікарні під наглядом фахівців малюк пробуде десь місяць. Далі долю немовляти вирішуватимуть соціальні служби. Марія Трибушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Знайти підтримку та допомогу, коли у рідній сім'ї проблеми. В нашій області зараз 8 патронатних сімей. Там по кілька місяців знаходяться дітлахи, чиї родини опинилися у скрутних життєвих обставинах. І поки родичі вирішують власні проблеми, діти отримують підтримку та турботу. До патронатних родин також відправляють дітей з інвалідністю, неповнолітніх вагітних, малечу з діагнозом ВІЛ. Як живуть патронатні родини та як там почуваються їхні підопічні, з'ясовували. Юлія Демченко. Ой, вітаю вас. Будинок Олени Миколаївни нічим не відрізняється від інших у селищі Мирному. На подвір'ї живе домашній пес, у хаті тепло, вдома уся родина. На кухні готуються до чаювання, а Костик малює дикого кота. От це от я буду по краю вжигати, от тут буде рисувати полоски. Стати патронатними опікунами Олена з чоловіком вирішили менше 2 років тому. Самі мають 11-річну доньку. Жінка каже, було не сила дивитися на покинутих малюків. Щоб стати патронатним опікуном, пройшла підготовку. Спочатку до її родини потрапили 2 хлопців, 3 та 8 років. Зараз вони опікуються 11-річним Костею.
Он у нас 2,5 месяца. Очень у нас хорошие доверительные отношения. Мы как-то вот быстро нашли общий язык, я не знаю, ну от как бы довго вже у нас жили, ми його давно знаємо. Така форма опікунства, розповідають фахівці, для дітей, чиї батьки опинилися у складних життєвих обставинах. Щоб малюки не відчували себе покинутими, за ними закріплюють опікунів. У їхніх родинах діти перебувають не більше як півроку. За цей час рідні батьки мають розв'язати свої проблеми. Нас учили, вот і як зустрічати дітей, і як підготовлювати їх зустрічі з біологічними батьками, як увидеть психологическую травму ребенка, вот даже как вести себя при агрессии, вот допустим, вплоть до того, как к нему подойти. До таких родин, запевняють соцпрацівники, відправляють і безпритульних дітей, малюків з інвалідністю та неповнолітніх вагітних. За їхнє утримання опікунам надають кошти. Крім того, вони самі отримують фінансову винагороду від держави. Але щоб стати патронатними батьками, недостатньо мати лише добре серце. Треба довідки про стан здоров'я, у тому числі і психічного, відповідні житлові умови та власну родину з дитиною, якій більше як 7 років, та ще й пройти навчання. Перед тим, як потрапити на навчання, проходить в громадах первинний відбір. Кандидати в патронатні вихователі надають певний пакет документів. Потім фахівці соціальної роботи та представники служби у справах дітей проводять первинний відбір і направляють уже документи до обласного центру для навчання. Результативність таких патронатних родин, кажуть фахівці, велетенська. Діти замість інтернатного піклування отримують родинний затишок. За останні 3 роки в області створили 8 таких сімей. Вже зараз тільки ж готові проходити спеціальне навчання. Як до них долучитися, мають інформацію соціальні служби. Увесь цей шлях колись пройшла і Олена. Зараз радістю спостерігає за своїми вихованцями, а останній з них, Костя, хоче бути поліціянтом та має мрію. Щоб завжди всі були в мірі, ніхто не ссорився. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Тато в декреті, відтепер у відпустку. По догляду за новонародженими можуть піти українські чоловіки на рівні з жінками. Закон у другому читанні підтримали 269 народних депутатів. До цього ж, чоловіки мали право йти в декрет лише в тому випадку, якщо матір дитини вийшла на роботу або довгий час знаходиться у лікарні. Відпустка при народженні дитини надаватиметься на 2 тижні, причому брати її можуть татусі, які проживають з матір'ю дитини у цивільному шлюбі, а також бабуся або дідусь. Крім того, обоє з батьків тепер мають право взяти декретну відпустку по догляду за дитиною до 3 років. А ось ті, хто має дитину до 14 років, особу з інвалідністю з дитинства, а також без матері, мають право на скорочений робочий день. За минулу добу майже 18 тисяч нових ковідних хворих. Фахівці кажуть, це говорить про черговий ріст захворюваності в Україні. Натомість одужали трохи більше 12 тисяч українців, повідомляють у МОЗ. Найбільше заражених у столиці, Львівській, Харківській, Одеській областях. Все ближче до червоної зони і Дніпропетровщина. За попередню добу в нас виявили 1332 нових інфікованих. В антилідерах залишаються Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, а також Жовті Води. Лікарі констатують, третя хвиля COVID-19 б'є всі рекорди. Лише в обласній лікарні Мечникова зараз 129 пацієнтів, з них 18 у вкрай тяжкому стані. Реанімація медзакладу була розрахована на 6 ліжок. В останні місяці тут не буває менше 15 пацієнтів, а частіше і понад 20 хворих. Вірус мутує постійно, і третя хвиля ми маємо справу вже мінімум з 2 штамами різними. Коронавірусна хвороба помолоділа. Ми бачимо дуже багато молодих людей. Це не лише наші акушерські пацієнтки вагітні. Ковідна пневмонія зараз вражує молодих людей 30, 40, 50 років, того, що ми дуже рідко спостерігали на першій, другій хвилі. Населення звикає до постійної небезпеки і послаблює увагу до засобів захисту і дотримання умов вимог карантину і до того, що до свого здоров'я.
17 квітня – Всесвітній день боротьби з гемофілією. Це рідкісне спадкове захворювання крові. Найбільше на цю недугу страждають діти. Лікарі кажуть, вона дуже підступна. Навіть різкий рух або легкий удар можуть призвести до сильних кровотеч. Зараз на Дніпропетровщині 117 мешканців хворіють на гемофілію, 45 з них мають тяжку форму. Фахівці кажуть, найефективніший метод лікування – замісна терапія. Людині внутрішньовенно вводять, відсутні в неї фактори згортання крові. Інтенсивність проведення ін'єкцій індивідуальна. Використання такої замісної терапії, її своєчасне надання пацієнту значно знижує виникнення ускладнень і дозволяє пацієнтам вести нормальний спосіб життя та бути максимально соціалізованими у суспільстві. І ржава, і каламутна. У жовтих водах із кранів у домівках людей тече брудна вода, місцеві б'ють на сполох. Кажуть, не можуть навіть митися нею, не те, що пити. А от платити змушені, як за питну. У Жовтоводському ж водоканалі стверджують, у них все добре і показують навіть відповідні документи. Жовту воду бачила й наша Галина Гусак. Дивіться самі. Ну, шампанське з крану лється, а іноді зранку кава така. Вже з рік у жовтих водах люди змушені зранку спускати по 3-4 відра іржавої води, щоб отримати хоча б жовту, каже Олена Орлова. Ми платимо за воду, за стоки, і за воду, до речі, як за питну, не за технічну, по тарифу майже 50 гривень за куб. А потім купуємо бутильовану, і голову миємо бутильованою іржавою водою, ти не покупаєш, та дитину не покупаєш. Ось яка в нас жовта вода біжить, що не можна з неї нічого, ні руки помити, ні умитися літом, як на городі робимо, не можна нічого робити, бо то, що вона жовта, все біжить і все. Тетяна Радченко живе у приватному секторі. Водою з крану, каже, тут навіть худобу бояться напувати. Не зварить нічого. Як кип'ятиш, вона у середині каструлі, вони, во-первых, жовті стають отієї води. У Жовтоводському водоканалі стверджують, вода якісна. Мають відповідний висновок від Дніпропетровської лабораторії Держпродспоживслужби. Та й люди кажуть, їм жодного разу не скаржилися. Наша лабораторія, внутрішня лабораторія, яка атестована, проводиться моніторинг питної води як на водопровідних очисних спорудах, так і в розподільчій мережі. Жовтоводці на воду таки скаржаться, запевняє Віктор Ізіргін. Работала комісія, депутатська комісія. Ми їх перевіряли, але вони нам нічого майже не показували. Вони кажуть, ми обласного підчинення. Ну, жалоби є, жалоби, люди не п'ють цю воду. Вони поступають в горсовет, вони поступають на водоканал. Ну, водоканал же приймає, секретар же їх ніде не реєструє. У водоканалі зі свого боку кивають на труби у будинках. Мовляв, воду вони дають чисту, а забруднюється вона вже у внутрішньобудинкових мережах. Того качества вода, яку ми зараз бачимо, це в трубах водоканалу, а не в трубах домов, про які вони говорять. Тобто це труби водоканалу. Тобто вона вже з водоканалу, вже в їх трубах магістральної, вже йде от такого качества. А цей струмок – з очисних споруд Жовтоводського водоканалу. Він тече у річку Жовту, а потім – в Інгулець. Будь-яких перевищень, чи то невідповідності по стокам, які ми скидаємо в річку Жовту, немає. А те, що там пінисті вони, які жовті? Я не можу це прокоментувати, якщо я не бачив цього. Пінисті, жовті, ви розумієте, це не показники. У жовтих водах збираються дослідити воду у незалежній лабораторії. Вже за місяць очікують результати. А в обласній раді саме їй підпорядковується Жовтоводський водоканал. Радять зібрати підписи і надіслати їм колективну скаргу на якість місцевої води. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Замість нових майданчиків та скверів – пісенні конкурси та фестивалі. Раніше 80% проєктів, що подавали містяни на конкурс бюджет участі у Кам'янському, були інфраструктурні. Люди хотіли, аби в них відремонтували доріжки, облаштували вуличні ігрові зони чи посадили сквер. Однак пандемія все відкоригувала, кажуть у міськраді. Нині переважна більшість ініціативи кам'янчан – це різноманітні творчі зустрічі та фестивалі на свіжому повітрі.
У Кам'янському прийшло засідання координаційної ради щодо реалізації міської програми «Бюджет участі». Фінішував перший етап, коли містяни могли подати на розгляд свої ініціативи, тож присутні обговорили особливості перебігу цьогорічного конкурсу та визначилися зі строками наступних етапів. На бюджет участі 2021 заклали 5 мільйонів гривень і вперше виділили 300 тисяч на проєкти, які втілять в загальноосвітніх закладах міста. Реалізовуємо проєкти 2020 року, які були тоді в апрель-май начаті, але закінчені ноябрь-декабрь. Тому часть рез на них йде у нас. І плюс до 3 мільйонів йде на 21 год. Учасники подавали проєкти у 4 категоріях: інфраструктура міста, екологія, IT та культура, фізична культура та спорт, і просвіта, і охорона здоров'я. Дуже активно проявила себе молодіжна громада, кажуть у міськраді. А ще дуже змінилася спрямованість поданих кам'янчанами ініціатив. Раніше 80% проєктів, що подавали на конкурс бюджет участі, були інфраструктурні. Люди хотіли, аби в них відремонтували доріжки, облаштували вуличні ігрові чи спорт. Спортивні майданчики або ж, наприклад, посадили сквер. Однак пандемія все відкоригувала. Дуже багато творчих проєктів цього року, які відрізняються зустрічами. Це молодіжні фестивалі, вулична якась музика, танцювальні фестивалі. І зрозуміло, що люди втомилися сидіти вдома, і вони хочуть зустрічатися, хочуть спілкуватися. І дуже добре, що ці всі наші фестивалі, заходи і так далі, вони відбуватимуться на свіжому повітрі. Загалом цьогоріч кам'янчани подали 79 проєктів, відібрали 66. Ті, що відповідають основним умовам конкурсу. У міськраді кажуть, перелік ініціатив передали на розгляд департаментів, які їх реалізовуватимуть. А остаточний список проєктів, які виставлять на голосування на травневі свята, планують затвердити до кінця квітня. Планується попереднє, що голосування буде 16 днів з 1 травня до 16 травня. Після голосування також координаційна рада проведе засідання, на якому будуть затверджені проєкти, які підуть вже безпосередньо на реалізацію. І ми плануємо вже влітку розпочати реалізацію проєктів цього року. За перебігом конкурсу «Бюджет участі» можна слідкувати на сайті міської ради Кам'янського та на сторінці у Фейсбук. Анна Шостак, Сергій Сулюма, Open News, телеканал «Відкритий». Мусульмани святкують Рамадан. Увесь священний місяць послідовники ісламу мають протягом дня утримуватися від їжі, води, паління, розваг, інтимної близькості і навіть до заходу сонця не приймати ліки. Десь о 4-й ранку мусульмани снідають, а пізно ввечері після молитви вечеряють. Фінальним акордом Рамадану стане Ураз-Байрам – свято припинення посту. Цьогоріч, як і торік, священний місяць проходить в умовах пандемії, і це, звісно, позначилося на святкуванні. Але представники Дніпровської мусульманської громади переконують, вони адаптувалися до карантинних обмежень. Іфтари ми общі не проводимо в наших мечетях, хоча раніше проводили і збирали на цих іфтарах около 200 чоловік. На сьогоднішній день ми трансформували цей обряд в роздачу пищі людям, які будуть приходити. Тобто вони за час до іфтара прийдуть, візьмуть в спеціальному сутки одноразово свою їду і вже будуть її кушати вдома. Ну, в молитвах у нас соблюдається розстояння 1,5 метра між молящимися і масочний режим. І до новин спорту. Волейболістки з Кам'янського вперше стали чемпіонками України. Фінал національного турніру з жіночого волейболу пройшов днями на Одещині. У вирішальному поєдинку зустрілися найсильніші команди України – Кам'янський «Прометей» та Одеський «Хімік». За звання кращих суперниці змагались у трьох партіях. Врешті з рахунком 3-0 перемогу вибороли кам'янчанки. У Дніпра нові королеви краси. В обласному центрі пройшов конкурс «Міс енд Віні Міс Дніпра-2021», одним із інформаційних спонсорів якого став і телеканал «Відкритий». Організатори кажуть, у відбіркових турах взяли участь понад 1500 дівчат віком від 4 до 28 років. І врешті-решт журі таки обрало з них 41 красуню. Протягом місяця вони готувалися до фінального шоу, конкурсантки відвідували майстер-класи з фешн-індустрії, вчилися дефіле та спілкувалися з психологом. Хто з дівчат у цьому році носитиме корону королеви краси, знають і наші журналісти.
Краса і справді врятує світ. В одному з розважальних центрів міста від краси буквально тьмяніло в очах. Одна дівчина була красивою за іншу. Тож журі конкурсу «Міс енд Міні Міс Дніпра 2021» довелося не солодко. Учасниця під номером 1 – Маргарита Лисенко. Дівчина не лише модель, вона ще й художниця, музикантка і кулінарка. Вийти першою на подіум – це особлива відповідальність, каже красуня. Участь я вирішила прийняти в цьому конкурсі, тому що хочу донести до людей, показати себе як лічність. В принципі, у нас кожна дівчина лічність дуже цікава, дуже різнообразна. І я все-таки за те, що красота спасить світ, але красота не тільки внешніх даних, але й внутрішніх качеств. Дефіле у купальниках – родзинка будь-якого конкурсу краси. Ефектна учасниця під номером 6 – Діана Татарінова. Дівчина розповідає, дізналася про конкурс через соцмережі, пройшла кастинг і потрапила до фіналу. Тут зустріла нових подруг і стала більш впевненою у собі. Не удав, море, море хороших емоцій, море нових знайомств. І дівчатки дуже все потрясаюче. Мені дуже дивилося, що дівчатки, знаєте, коли приходила, думала, що тут колектив, так ви знаєте, на розмін. Соперницы еще красивые, но на самом деле девочки просто очень хорошие, они такие сердца, они очень добрые, очень открытые. У відбіркових турах «Міс» і «Міні-Міс Дніпро-2021» взяли участь понад 1500 дівчат від 4 до 28 років. У фінал потрапила 41 красуня. Організатори кажуть, головне – не модельна зовнішність, а участь конкурсанток у благодійних і соціальних проєктах. Найважливіше, наскільки вони готові займатися благотворительністю, наскільки вони готові посещати приюти, допомагати ветеранам, допомагати дітям, інвалідам і так далі. Тобто, головна задача – це бути лицом міста. І саме, що немаловажне, це привлекати своєю красотою до проблем общественності. Серед членів журі і відомий фотограф Давид Дубницький. А знаток жіночої краси ще раз переконався – наші дівчата найкращі. Я любитель женской красоты, я умею красиво показывать, и, конечно же, я с огромным удовольствием всегда созерцаю, наблюдаю, ценю. И спасибо организаторам, что пригласили меня, я надеюсь, мои оценки будут полезными. І я допомогу вибрати дійсно найочаровательну і красиву дівчину. Обирати найкрасивішу журі було нелегко. Коли врешті вони визначилися, юною королевою Дніпра 2021 стала 12-річна Кіра Андрєєва. А ось почесне звання «Міс Дніпро» отримала Світлана Колотило. Корону цьогорічним красуням передала минулорічна переможниця конкурсу Анна Манжелі. Чувствувати себе на нужном місці, нести улыбку, позитив і, так як у нас є підтекст цього конкурсу, бути милосердной и нести правильные вещи в этот мир. Організатори конкурсу кажуть, «Міс Дніпро» фінішував, але попереду нові конкурси. Влітку проведуть «Міс Бікіні», а восени визначать найчарівнішу «Місіс Дніпро 2021». В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкрит». 17 квітня в Україні – День пам'яток історії та культури. Відкритий розкаже про одну з таких і не просту, а з привидами. Прибутковий маєток Філіпа Ревякіна, що знаходиться по вулиці Січових Стрільців, 22, за 100 років свого існування встиг обрости безлічу легенд. Окрім своєї унікальної архітектури, він вирізняється ще й містичними історіями. Що ж саме відбувається в старовинному будинку, з'ясовувала Дар'я Пшенична. Це одне з наймістичніших міст Дніпра – прибутковий будинок Філіпа Ревякіна. Подекують, саме в цій будівлі живуть привиди. Місцеві говорять, у будинку відбувається щось незрозуміле. Самі пересуваються предмети, а іноді можна побачити чийсь напівпрозорий силует або почути звук чиїхось кроків. Які ще таємниці приховує покинутий маєток купця Ревякіна? Йдемо з'ясовувати. Прибутковий будинок Філіпа Ревякіна звели наприкінці 19 століття. Він є зразком катеринославського модерну. З пілястрами вздовж фасаду і бічним завершеннями, що нагадують сторожові вежі. Споруда мала стати першою будівлею у величезному архітектурному комплексі. Будував власник один, квартири здавалися в найом. І, звичайно, в такому домі жив сам власник в окремій квартирі. А на перших поверхах, звичайно, розташовувалось або
магазини або офіси. Поверхи, до речі, три поверхи в Катеринославі вже вважалося, ну, такий собі хмарочос. Місто було одно, дво, три поверхове. За останні понад 100 років будівля обросла безлічу легенд. Місцеві пояснюють це старим прокляттям. Кажуть, на початку 20-го століття купець спробував виселити зі свого будинку сім'ю, яка не могла сплачувати оренду. Пожильцям подітися було нікуди, але Філіп Рев'якін не залишив їм вибору. Тому вони його прокляли. І потайки поїхали. Наступної ж ночі в будинку сталася пожежа і загинув чоловік. Його привід нібито час від часу і з'являється місцевим. А через 100 років день у день знову запалала та сама ж кімната. Жертвою став хлопець. Проте історики спростовують ці оповідки. Джерельних підтверджень історичних немає. Ніяких містичних подій тут, в принципі, не відбувалося. Це були просто житлові будинки, фешенебельні. Звичайно, що коли 30 років будівля покинута, можливо, місцеві мешканці когось тут бачать з цих приводів. Це міські легенди, міський фольклор. Вже багато років будинок знаходиться в дуже занедбаному стані. До останнього тут залишалося кілька житлових приміщень, хоча сам будинок, видимо, просів і навіть став провалюватися. Однак, попри те, що це пам'ятник архітектури, його відновленням ніхто не займається. Це треба робити, або хтось має викупати ці житлові квартири, вони не комунальні. Управляючої компанії там немає, тому місто не може ремонтувати приватну власність коштом міського бюджету. Це має бути або власник цей продає квартири, хтось купує і робить реконструкцію. Ну, будинок під знесення не йде. По сусідству з маєтком Рев'якіна знаходиться цілий комплекс старовинних прибуткових будинків. Усі представники катеринославського цегляного стилю. У них різні власники та історії. Проте сьогодні їх об'єднує одне – історична цінність. Це дуже показовий, репрезентативний комплекс пам'яток архітектури 1890-ті роки і 1910-ті роки. Приблизно 15 років охоплює ці три будівлі. На одній з будівель збереглася дата 1900, є пряма вказівка. Такі будівлі будували півроку-рік. Навіть сьогодні, за умови сучасної техніки, це рекорд. Причому за особливою технологією. На жаль, ні унікальна ліпнина, ні цегляні елементи декору, ні навіть вікова історія не захищають будинку від руйнування. І в якийсь із днів історичні пам'ятки можуть просто зникнути назавжди. Дар'я Пшениша, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Виплутали стенет. Дніпровські рятувальники визволили сойку, яка застрягла у старих нитках на дереві. До служби 101 зателефонували небайдужі мешканці багатоповерхівки в одному з дворів на набережні Перемоги. Люди побачили, як перната бідолаха застрягла у пастці на рівні 5-го поверху і несамовито верещала. За допомогою драбини ДСНСники за лічені хвилини визволили птаха і відпустили на волю. Ось таким хеппі-ендом пташиним ми завершуємо наш випуск. Нагадаю, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А от якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!